Вармінсько-Мазурське воєводство у Польщі є регіоном компактного проживання української національної меншини. За даними останнього перепису населення, там мешкає понад 13 тисяч українців. У воєводстві українську мову нині вивчають приблизно 700 дітей. В двох українських школах у Бартошицях, Ігурові і Лавецькому та в 40 пунктах вивчення української мови. Українська школа, як наголосила директорка Бартошицької школи імені Лесі Українки Люба Тхір, це своєрідне посольство української культури. Там діють дитячі мистецькі колективи, які пропагують українську пісню, танець, поезію і не лише у своєму регіоні, а й по всій країні. Учні комплексу шкіл з українською мовою навчання у Бартошицях активно співпрацюють з колективами шкіл в Україні. Один з наших проєктів – це був проєкт з Баштанкою, з Баштанською школою. То ми відвідали цю школу, дуже далеко ми їхали, бо це Миколаївська область. Дуже нас там гарно приймали. Знаєте, наші діти всі були вишиванка, а це було ще до Майдану. Це був десь або 11-й рік, ну в кожному разі ще в Україні було традиції вишиванок. Наші всі діти мали обов'язково вишиванки. Коли ми там презентували програму художню, ми виступали в вишиванках, вчителі також. І що цікавого, що хіба наше перебування вплинуло на свідомість дітей і вчителів, що вони від цього моменту також закладали вишиванки. Звичайно, коли почався Майдан в 13-му році, вишиванка в Україні стала модною. До цього часу Схід України дуже рідко користувався такою нашою формою одягу, гарною зрештою. Так що ми так взаємно себе доповнюємо. Ми щось корисного беремо з України. Україна, коли подивиться, що в нас українська школа, що ми говоримо українською мовою, що в нас українські написи всюди, так що в нас українська символіка, то вони тоді теж кажуть, от, ну і тепер Чернігівщина, так, Сухополов'янська школа, Прилуцький район, також ведемо таку гарну співпрацю. Українці у Польщі не лише плекають рідну мову, культуру і історію, а й допомагають Україні у біді. З цією метою там заснували на волонтерських засадах громадський комітет. І почали ми першу збірку, наші діти, найстарші діти, вийшли на вулицю. Ця, звичайно, збірка оформлена була легальною, так, згідно з законами, які обов'язують в Польщі. Нам допомагали польські харцери, так, польські скаути. Ми зібрали перші гроші, щоб в червні прийняти перших жінок-вдови, які приїхали зі своїми дітьми, їхні чоловіки загинули на Майдані. Опісля ми приймаємо через ціле літо понад 150 дітей, майданівських дітей, отже дітей тих, які учасники Майдану. Ми не подумали, що буде в Україні війна, що буде перша анексія Криму, а потім почнеться вже практично справжня війна. До сьогодні наш комітет збирає кошти і допомагає вже в тій хвилині пораненим військовим. В нас кожного року, від 2014 року практично, перша група була в листопаді, і кожного року два рази у році в центрі «Добрий брат» приїжджає на один тур біля 30 військових наших воїнів, і там 3-4 тижні вони реабілітуються. Наші діти тоді за кожним разом відвідують, дарують їм українську пісню.